Місце писання, яке я хотів зачитати разом з вами, це 12-й псалом. Всього 6 віршів, тому хочу зачитати всі. Доки, Господи, будеш мене забувати назавжди, доки будеш ховати від мене обличчя своє, як довго я буду складати в душі своїй болі, у серці своїм щодня смуток, як довго мій ворог підноситись буде над мене. Зглянься, озвися до мене, о Господи, Боже мій, просвітли мої очі, щоб на смерть не заснув я, щоб мій неприятель не сказав, я його переміг, щоб мої вороги не раділи, як я захитаюсь. Я надіюсь на милість твою, я надію на милість твою покладаю. Моє серце радіє спасінням твоїм. Я буду співати Господеві, бо він добродійство для мене вчинив. Моєї старшої сестри, в неї є такий талант. Вона коли розповідає, як у неї що болить, то я відчуваю, як у мене болить. Тобто настільки вона красочна і ярко може розповісти, як воно болить, що ти починаєш відчувати. Ви знаєте, коли читаєш псалми Давида, ти ж саме відчуваєш. Давид так міг передати ті почуття, які він переживав, ті труднощі, які він були в його житті. І ти розумієш, ти співчуваєш, ти бачиш себе в цих переживаннях. Пам'ятаю, читав там листи дітей до Бога, і там один хлопчик писав: Боже, я цілу ніч плакав. Мама казала, що я цілу ніч плакав сильно. Ти, каже, не пам'ятаєш, про що ми з тобою говорили? Я пам'ятаю, був такий випадок, ми ще були дітьми, і в мого друга дідусь помер. Він загинув в катастрофі, розбився на мотоциклі. І похорони йдуть, друг мій покликав мене, і ми йшли разом з ним. От. Він плаче, дідусь помер. І каже: ну, а ти чого не плачеш? Я думаю, якось не сильно хочеться плакати, тож дідусь теж не мій. Ну, йдемо, я думаю, все-таки ж треба підтримати друга. От, і я так потрошку почав плакати. Потім єля зупинили. Розходився вже, ще більше, вже як починав плакати, вже реву йду вже. Друг потім, похорони закінчився, підходить до мене, це мій друг Сережа, каже: Паша, ти настоящий друг. Ти так підтримав. І ви знаєте, коли читаєш перші два вірша, коли Давид говорить: доки, Господи, будеш мене забувати назавжди, доки будеш ховати від мене обличчя своє, як довго я буду складати в душі свої болі, у серці своєму щодня смуток, як довго мій ворог підноситись буде над мене. Ви знаєте, у нас така є чомусь риса у людей, що якась проблема, якась трудність спіткала, і вона усугубляє. А чому мене так трапилось? А це в мене така проблема. І вона якби йде, зневірюється, надію втрачає, сумує, печалиться, не піднімає обличчя свого. І знаєте, коли читаєш цей псалом, то я його бачу, що він як умовно ділиться на три частини. Перша частина, перші два вірша – це проблема. Суть проблеми, переживання, яка проблема. Потім два вірша – звернення до Бога, прохання Його відповідно цієї проблеми. Третя – це вже позиція по відношенню до Бога і до цієї проблеми. І я коли дивлюся, то вроді би сходинки не вниз йдуть, сходинки вверх йдуть. Спочатку він передає: Господи, ти доки будеш забувати мене, доки будеш ховати обличчя своє, як довго я буду складати в душі свої болі, у серці своїм щодня смуток. Потім четвертий, п'ятий вірш. Зглянься, озвися до мене, о Господи, Боже мій, просвіти мої очі, щоб на смерть не заснув я. Щоб мій неприятель не сказав, я його переміг, щоб мої вороги не раділи, як я захитаюсь. І тут шостий вірш. Він мені дуже подобається. Позиція Давида дуже подобається. Давиде, як ти правильно підійшов до проблеми, до труднощі? Чому нам так не підходить до проблеми, до труднощів? Такі сходи, які ведуть вверх.
перше – суть проблеми, друге – прохання до Господа, і третє каже – я надію, на милість твою покладаю. Так почекай, так перед цим ми ж чули, що в тебе які проблеми. Каже, я надію, на милість твою покладаю. Моє серце радіє спасінням твоїм. Я буду співати Господеві, бо він добродійство для мене вчинив. Третя сходинка. В ній я бачу відношення до Бога, його позицію по відношенню до цієї проблеми. Коли в мене проблеми, я, ой, в мене все погано, чому воно так погано, чому в мене тільки так погано. І вниз, вниз. Але тут, дивися, проблема, Господи, поможи, і я надіюсь на тебе. І радується. Пастор спочатку сказав про проблему, нам треба прославляти Бога. Кажу, Господи, дійсно, воно виходить, як ти дивишся, як буря в стакані. Що ті проблеми, ті смутки, тривоги, воно все там зверху. Зверху. Що в мене знизу? Яка основа моя знизу? І я бачу, Давид, у тебе міцна основа, тверда основа. Щоб не було в твоєму житті, щоб там буря не підіймала, який неспокій вверху, внизу ти спокійно, твоя надія, твоє покладання є на Бога, на Його милість. І ти тішишся, Він спасе тебе, Він прийде тебе, Він тобі допоможе. Я кажу, Господи, дай такі сходинки в нашому житті, щоб ми всі свої тривоги віддавали тобі і твердо стояли на міцній основі, на твоєму слові, на твоїй любові, на твоїй милості, надії покладали на тебе, раділи, тішилися тобою, щоб не було в нашому житті. Хай вона не захитає кожного з нас. Я би хотів помолитися і подякувати, і прославити Господа, щоб Він дав таку основу кожному, хто надіється на Нього. Амінь.